Уже п'ятий місяць Марія носить квіти на кладовище. На могилі доньки – улюблені солодощі та зроблені колись Олександрою серця з бісеру. У сім'ї Сенгатовських Олександра була єдиною дитиною. У травні їй виповнилося 15. Навчалася в 10 класі 5-ї школи Ужгорода. У кімнаті дівчинки нічого не змінилося, наче вона щомиті може повернутися. Лише фотографія з чорною стрічкою нагадує – цього не станеться. Уперше за весь час після трагічної ДТП мати Олександри наважилася на інтерв'ю. Каже, біль втрати не вщухає, тож кожне слово коштує великих зусиль. Сама любима. Моя гордість, моя радість. Яке би покарання йому не присудили, воно мені не поверне дитину, це в будь-якому випадку. У мене нема такого бажання, щоб там його надовічно посадили або ще щось в цьому роді. Але я хочу, щоб реально по справедливості. Тобто, якщо там має бути 8 років, то хай сидить всі 8. Не може змиритися із загибеллю дівчинки і рідна тітка Маргарита. Пригадує, як вперше взяла племінницю на руки в пологовому будинку. Я була присутня з Марусею на родах. Я перша, хто її бачив і брав на руки, хто допомагав купати, пілінати. Наша Сашка любима, хороша. Світло. Їхня Олександра мріяла стати слідчою. Рідні кажуть, мала загострене відчуття справедливості. Дуже любила тварин і хотіла відкрити притулок для котів та собак. А ще мріяла одягти мамину весільну сукню у свій найщасливіший день. Руся виходила заміж, залишилося в неї її весільне плаття, і ми Сашку хоронили в цьому платі. І згадувалося про те, як Сашка просила Марусі, коли я виросту, тобі такі гарні перчатки весільні, ти мені їх даш носити. І ми хоронили Сашку в цих перчатках. Їх важко було вдягнути на ті ручки, але ми вдягли. Важко було вибирати весіль. Не на свадьбу, а в труну. 17 вересня 2018-го її не стало. Вона загинула на пішохідному переході у Нижньому Солотвині. Повертаючись зі школи, вийшла з автобуса і переходила дорогу, коли водій на шаленій швидкості збив її на смерть. Чоловік не зупинився і намагався втекти, виїхати з України за кордон. Його затримали, взяли під варту, однак вже за місяць змінили міру запобіжного заходу – на домашній арешт з браслетом. У суді пояснили – через серйозну хворобу підсудного. Власних джерел ми дізналися, що іноземець – громадянин Ізраїлю. Йому 22 роки, живе в Англії, має дружину та двох маленьких дітей. Сьогодні в Ужгородському міськрайонному суді відбулося вже третє підготовче засідання у цій справі. Ще до початку зала суду переповнена. Підтримати родину загиблої дівчинки прийшли рідні, однокласники, друзі та просто небайдужі. Сторона захисту ще на початку засідання вимагала, щоб воно було закрите. На засіданні будуть розглядатися питання стану здоров'я мого підзахисного, тому я вважаю, прошу суд розправи проводити закритим судом засідання. Однак після 20-хвилинної перерви головуючий суддя повідомив, справу почнуть розглядати по суті 30 січня і судове засідання буде відкритим. Фактично підготовче судове засідання було призначено до судового розгляду на 30 січня 14 годину і фактично справа буде проводитися у відкритому режимі, тобто будь-хто може бути присутній на судовому засіданні. Після завершення підсудний звернувся до батьків Олександри і благав не тримати на нього зла, бо він дуже шкодує, що так сталося. І він кожен день сожаліє, що сталося таке, і дитину він не може вернути. І просить вибачення всіх батьків, батька і мати, всіх. Родина Сенгатовських сподівається на справедливе рішення суду і що водій понесе за скоєну відповідальність. Є сумніви, але я дуже сподіваюся, що все-таки він відповість по закону. Яна Фуско, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.